разом краще. Якщо поряд свої, зрозумілі, близькі та рідні за духом люди. Серед своїх 10 на 10 дорівнює 100. Серед своїх можеш і отримуєш більше. Розрулиш і розберешся будь-чим, коли поряд побратими та друзі. Добрий день, everybody! Спільний сміх звучить гучніше. Спільні пригоди яскравіші. Спільні цілі сміливіші. Слава Україні! Разом краще – це культура ICTV. Бо саме тут українці зустрічаються зі своїми і відчувають єдність. Разом краще, коли ти серед своїх.